Кайдани чи фінансова залежність? Які форми приймає сучасне рабство у світі? Як влаштуватись на роботу за кордоном і не стати жертвою експлуатації? І чому Україна потрапила в антирейтинг рабства? Розбиратись у цих питаннях будемо з представницями громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя» Антоніною Шостак та Наталією Заїкіною. Ми вітання глядачам акцентів. На Запоріжжі створили особливу дорожню карту з протидії торгівлі людьми. Завдяки їй кожен може дізнатися про ознаки та приклади сучасної работоргівлі та незаконної експлуатації, а також знайти контакти установ, що надають консультацію чи допомогу. За словами правозахисників, рабство не зникло в небутті, залишившись страшною сторінкою в історії людства. Щороку жертвами цього явища стають 4 мільйони жителів по всьому світу. Буває навіть так, що людина не знає, що її поневолили. Журналісти акцентів дізнались більше про запорізький проєкт та поговорили з дівчиною, яка опинилася у непростих життєвих обставинах. Условия були просто ужасні. Ну, я не скажу, что это были нечеловеческие. Мне кажется, даже ну, с животными так не обращаются. У таких умовах Надія провела півроку, які їй здалися вічністю. Почалося все з пошуку роботи за кордоном. У моей семьи было тяжелое материальное положение. И я начала подыскивать себе работу. Так получилось, что мне в соцсетях написала девочка и предложила поехать в Турцию детским аниматором в отель работать. Незадолго мне написал парень, который занимается как бы набором персонала, как я поняла. Вот. И работа, как он говорил, должна была быть не тяжелая, знание иностранных языков, английский базовый. Все расходы они брали на себя, перелет, оформление документов, всего лишь я им выслала сканы документов, фотографию. Та на місці на дівчину чекали зовсім інші жахливі відкриття. Згадувати про все Надії надзвичайно важко. Повернутися їй вдалося фактично дивом. Вже кілька років не може оговтатися від того, що довелося пережити. Ну, у батьків по сей день дуже жорстка депресія. Я пролежала в психіатрії 3 місяці. Я себе просто ну, не чувствувала чоловіком. У мене почалися проблеми з весом. Я не знаю, як це назвати. Это просто не по-людськи було, це ізверги. Фахівці, що опікуються захистом прав людей, зокрема тих, що стали жертвами сучасних работорговців, створили спеціальний проект. Назвали його дорожньою картою, де містяться контакти правозахисних установ. Людина, відкривши цю карту, може вибрати найближче до свого місця проживання райдержадміністрацію, тобто він клікає на свою територію, на свій район і бачить інформацію, куди йому звернутися. Адресу, телефон, електронну адресу. Ця карта містить ознаки торгівлі людьми, тобто людина може прочитати, чи підходить він до цих ознак, чи були в нього ці ознаки. І саме суб'єкт, до яких можна звернутися. Експерти наголошують, нині існують різні види незаконної експлуатації, які можуть ховатися за пропозицією про роботу з непоганим заробітком. Це не лише пряма продаж людини або її органів. На сьогоднішній день це значно ширше поняття. Це використання різних форм експлуатації. Сексуальна, трудова, змішана, примусове жебрацтво, таке інше. І якщо людину, наприклад, примушували працювати, обмежували свободу пересування, не виплачували обіцяних грошей, залякували, погрожували, то така людина може бути постраждалою від торгівлі людьми. Починаючи з 2000 року, за офіційними даними, 15,5 тисяч громадян України стали жертвами такого явища, як торгівля людьми. І це лише ті, хто не посоромився звернутися по допомогу. У реальності ж, кажуть знавці, постраждалих набагато більше. Наталія Гордибакіна, Марина Клюєва, Микита Дейнега, Сергій Регеда, телеканал Z. Повертаємося в студію акцентів. І я рада вітати моїх гостей. Це Антоніна Шостак, голова правління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя» та Наталія Заїкіна, заступниця голови правління організації «Егіда Запоріжжя». Вітаю вас, пані. Доброго дня. Глядачі можуть ставити запитання, яких турбують, за номером телефону, який зараз з'явився на екрані, або пишіть нам у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Z.
Отже, вже в сюжеті згадали про дорожню карту з протидії торгівлі людьми. Давайте трохи детальніше про неї розкажете ви. Ця дорожня карта була створена в межах проєкту впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. Цей проєкт, він реалізується на території Запорізької області з серпня 2018 року по 31 січня 2020 року. Створення дорожньої карти – то один із компонентів інформаційної кампанії цього проєкту. Також ми проводили 18 жовтня 2018 року інформаційну кампанію «Хода за свобода» 2 грудня під час святкування Дня скасування рабства Вікторину в торгово-розважальному центрі «Аврора». В межах цього проєкту також проводиться навчання. Охопили вже 28 об'єднаних територіальних громад Запорізької області. Було проведено 9 тренінгів для представників цих 28 громад, де соціальні фахівці отримають знання з цього питання, отримають таку посилання на цю дорожню карту, алгоритм дій, куди звертатися у разі, якщо така особа з'явиться на їх території. Mm-hmm. Також було проведено навчання безпосередньо уповноважених і встановлення статусу в грудні 2018 року, ми їх збирали, та членів мультидисциплінарної групи Запорізької області в місті Запоріжжя, де знову ж таки було відпрацьовано алгоритм взаємодії, хто куди перенаправляє таку особу, щоб вона мала доступ до допомоги, гарантованої державою та гарантованої міжнародними організаціями. Сама дорожня карта, яку презентувала сьогодні менеджерка цього проєкту, до речі, Світлана Любімцева, вона розміщена на сайті Департаменту соціального захисту населення, має перелік ознак, людина може просто ознайомитися з цими ознаками та для себе вирішити, чи є вона постраждала, ймовірно постраждала чи ні, та суб'єктів, до яких вона може звернутися найближче до місця його перебування, де вони вже навчені фахівці уповноважені із встановлення статусу, нададуть допомогу та перенаправлять до нашої громадської організації для отримання міжнародної допомоги або до інших суб'єктів взаємодії. Угу. Хто надає підтримку цьому проєкту? Тобто які структури залучені ще у це? Міжнародна організація міграції, міграція ООН, представництва в Україні за фінансування USAID, уряду Норвегії, Канади і міжнародні донори. Угу. Ми почули у сюжеті статистику по Україні щодо людей, які потрапили в такі обставини. А у вас, напевно, є інформація, скільки у Запоріжжі таких людей? Запорізька область за останні 2018 рік плюс 5 місяців 2019 року було виявлено 8 осіб, 4 чоловіка та 4 жінки. Цих 8 осіб – двоє неповнолітніх. То було продаж хлопця 15-річного рідною матусею та дівчина 17 років, спроба вивозу до сексуальної експлуатації в Арабські Емірати. Статус особи постраждалої від торгівлі людьми отримали вже 4 особи, ще 3 в нас в роботі, та одну особу перенаправлено за місцем його проживання постійного до Донецької області. Всі особи включені в програму реінтеграції МОМ, вони отримують міжнародну допомогу, гуманітарну, медичну допомогу. Дівчина, ось 17-річна, вона отримує допомогу в організації самозайнятості. Вона зараз закінчує курси і буде мати можливість самостійно заробляти, щоб не було потреби виїжджати кудись працювати. Та послуга тимчасового влаштування на проживання теж одна з осіб постраждалих отримала. При цьому в сексуальна експлуатація у нас 2 особи і трудова – то 4 особи. Да? Ну, і безпосередньо продаж дитини. Останній такий випадок. Все ж таки на першому місці на сьогодні ми маємо трудову експлуатацію. Як бачили за статистикою по Україні, 90% за 2018 год, 89%, то є таки трудова експлуатація, що за собою тягне збільшення кількості постраждалих чоловіків. Чоловіків в нас більше на сьогоднішній день постраждало. Ну, мені здається, що ця статистика, вона доволі умовна, так? Тому що багато людей не визнають себе, так, людьми, які потрапили в експлуатацію, не сповіщають про це.
Щодо статистичних даних, хочу зазначити, що статистика, наприклад, правоохоронних органів, які відкривають кримінальні провадження за статтею 149 «Торгівля людьми», відрізняється від статистики, які дають міжнародні організації. Тому, відповідно, це пов'язано, скажімо так, з тим фактором, що вказаний злочин, він є латентний. І виявити, як в першу чергу, злочинців, і виявити постраждалих і потерпілих від даного явища досить складно, тому що ви досить вірно зазначили, люди не хочуть визнавати себе постраждалими, особливо, коли мова йде про трудову експлуатацію. Тобто для наших громадян є нормою не доплата заробітної плати, не своєчасна виплата заробітної плати, але слід розмежовувати все-таки трудові правовідносини від саме форм трудової експлуатації. Адже трудова експлуатація взагалі не передбачає фактично будь-яких виплат і дотримання будь-яких гарантованих нормативно-правими актами, як України, так і інших держав прав цих громадян, які працевлаштовуються. В Україні, от по регіонам, де найбільше таких випадків? Ну, ми можемо сказати, що це більше регіони, є і на регіони, безпосередньо східні регіони, тому що західні регіони у нас більше тенденція все-таки працевлаштування за кордон. Тобто ми бачимо, що там найбільш популярним у нас є ще з Польща, Чехія. Тобто, але там також можна потрапити у такі неприємні і ситуації. І зараз я хочу зазначити, чому міжнародні організації досить активно підтримують ряд проєктів на території України, тому що основне завдання – проінформувати наших громадян, що вони не застраховані від того, що можуть потрапити в тенета так званих роботорговців і не можуть потрапити в досить таку складну ситуацію. Ми бачимо, що і на території Польщі зараз ті законодавчі акти, які приймаються, вони досить суворо відносяться до тих, скажімо так, організацій і фірм, які працевлаштовують, в тому числі, наших громадян, і які порушують норми трудового законодавства. Тобто зараз досить суворі закони на території наших держав, куди ми бачимо потік міграції громадян України, і відповідальність теж досить сувора. Тому тут треба знати елементарні правила, які повинні дотримуватись кожен громадянин, який виїжджає, незалежно від того, чи він шукає роботу на території України, чи за межами нашої країни в цілому. Угу. Про ці правила ми поговоримо трохи згодом. Українці продовжують масово працевлаштовуватись за кордон. За підрахунками фахівців, сьогодні близько 3 мільйонів наших земляків офіційно працюють за межами країни. Буває так, що українці за кордоном потрапляють у неприємні ситуації та стають жертвами експлуатації. Знавці рекомендують збирати більше інформації про потенційного роботодавця та не соромитись звертатись по допомогу, якщо вже мали невдалий досвід. Кандидат, який збирається трудоустраюватися за границею, він обов'язан просто проработати всі варіанти по трудоустройству. Это и работа с документами, которые ему необходимо предоставить работодателю. Это и работа по сбору информации о самом работодателе и о той работе, которую он будет выполнять. И о том, какие документы они уже на месте будут подписывать, контракт с работодателем. Это все вопросы, которые можно урегулировать и можно проработать уже еще на территории Украины. Потому что когда человек попадает уже за границу, уже он получает, скажем так, становится в статусе эмигранта, и к нему уже немножко другое отношение. Когда приглашают, обещают и чай, и кофе, и печеньки. А когда человек приезжает, то уже даже забывают воды налить. Вот. Ну, это, может быть, неудачный пример, но тем не менее, за границей так и получается, что люди, не проработавшие вот эти вот все нюансы с документами, с работодателем, приезжают туда и получают, вот, соответственно, попадают в ситуацию торговли людьми. Если мы уже приехали за границу, уже мы видим, что ситуация для нас неблагоприятная, то здесь ни в коем случае не нужно отдавать все на самотек. Во-первых, нужно быть решительным. Во-вторых, обращаться во все инстанции, государственные прежде всего, которые есть в той или иной стране, куда вы, соответственно, попали. Отже, повертаємось в студію акцентів. Давайте трохи зупинимось на тих пунктах, про які вже сказав пан Кирило у своєму коментарі. На що звернути увагу, коли обираєш компанію з працевлаштування за кордоном? Ну, хочу звернути увагу наших громадян, що у більшості випадків наші громадяни звертаються до так званих агентств по працевлаштуванню. І, як показує практика, у більшості випадків ці агентства не мають відповідних видів діяльності щодо працевлаштування. Вони надають інформаційні послуги. І наші громадяни, підписуючи такі
такі угоди про те, що їм буде знайдена робота, що їм допоможуть укласти контракт з майбутнім роботодавцем, вони не розуміють і інколи не приймають до уваги і досить неуважно читають умови таких контрактів, де чітко зазначено, що це інформаційна послуга. Тобто відповідальність, яку бере на себе ця фірма, ця організація там, чи це агентство, полягає лише в тому, що вони підшукують інформацію про того чи іншого роботодавця. Але вони не несуть відповідальність за те, чи буде там надано робоче місце цій особі, чи буде там ті умови праці, які інформацію про які вони надають. Інформацію перевірити дуже легко. У нас всі користуються інтернетом. У нас є так званий єдиний реєстр підприємств організації України. І коли ми заходимо до будь-якої установи, ми бачимо або виписку, або свідоцтво, і ідентифікаційний код, або код КПО, скорочено. Достатньо переписати, сфотографувати, зайти в інтернеті, набрати єдиний реєстр підприємств організації України, зайти і перевірити, по-перше, чи не зупинена діяльність цієї організації, чи є вона діючою, тому що в більшості випадків те, що ми бачимо на документах, які знаходяться в офісах, інколи не відповідають дійсності. Крім того, ті агентства, які працевлаштовують наших громадян, повинні мати ліцензії на працевлаштування. У більшості випадків в таких агентствах ліцензії немає. Перевірити наявність ліцензії теж дуже легко. Це можна зайти на сайт Міністерства соціальної політики і подивитися там ліцензування, зайти і набрати цю ж фірму і подивитися. Ліцензії видаються не взагалі. Тобто, наприклад, якщо це ліцензія, наприклад, на набір моряків, то там таке буде безпосередньо зазначення. Або домогосподарок. Тобто не може агенція надавати послуги щодо працевлаштування у всіх сферах. Угу. Тобто це не передбачено навіть ліцензійними умовами. І в даному випадку, якщо виконати ці елементарні вимоги, витратити не більше, ніж 20 хвилин шляхом використання пошукових систем в інтернеті, можна вже зрозуміти, з ким ти маєш справу, і ставити питання. Адже отримуючи інформацію, громадяни не отримують гарантії працевлаштування. Подальші дії, я вважаю, наступні. Обов'язково, коли вже є інформація про те, де буде особа працювати, треба перевірити все-таки знову ж в інтернеті. Я розумію, що є незнання мови, що є певні такі мовні складнощі, але в даному випадку, якщо особа має намір працювати серйозно, отримувати ті кошти, які їй обіцяють, я думаю, що нескладно звернутися елементарно за допомогою до перекладача і перевірити в таких же реєстрах на території тієї чи іншої країни. У Гугла є така опція. Звичайно, це так. Елементарно. І інколи, набравши в Гуглі цю інформацію, ми бачимо, що таких фірм не існує, тому що теж шахраї, як не тільки в нашій країні, шахраї і в інших країнах. І тому ця інформація це забезпечить безпеку громадянам. Крім того, слід уважно, навіть ті організації, фірми, які надають такі послуги працевлаштування, вони надають можливість підписати контракт. Треба обов'язково звертати увагу, що контракт підписується двома мовами. Мовами тієї країни, де особа буде працевлаштована, і українською мовою. Тобто це є обов'язковою умовою для того, щоб громадянин розумів те, що прописано. Також хочу звернути увагу, що не може бути, наприклад, працевлаштування на будівництві, там, я не знаю, тут як виконання якихось робіт. Це повинна бути конкретика. Тобто це або столяр, або це муляр, або безпосередньо це домогосподарка. Тобто це повинна бути конкретний вид роботи з зазначенням, де буде особа працевлаштована, який буде робочий день у неї, які будуть в неї перерви на відпочинок, яким чином буде здійснюватися виплата. Але і наскільки ми розуміємо, і наскільки ми бачимо, ця тенденція прослідковується саме по Польщі, наші громадяни якраз виїжджають через оці інформаційні агентства. І зараз у зв'язку з безвізом, це я вважаю, тут є і позитивні моменти, у тих громадян, у яких є можливість подорожувати, вони мають можливість виїхати і познайомитися навіть з майбутнім роботодавцем, використавши там просто поїздку в Польщу на 1-2-3 дні, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно там є таке роботодавець, чи є там та чи інша організація. Складніше трішки з сезонними роботами, тому що зараз розпочалося літо, і якщо навіть подивитися на наші західні регіони, то зараз більшість громадян України виїжджають на сезонні роботи, тобто і це пов'язано літо, осінь. І тут теж треба звертати увагу знову ж на ці
умови контракту. Крім того, хочу зазначити, однією з умов безпечного такого працевлаштування є той фактор, що нікому не треба віддавати свої паспорти. Тобто документи, які підтверджують особу, все, що стосується будь-яких там водійські права, посвідчення, паспорта, вони повинні знаходитися у громадянина. Адже тільки документ попадає до сторонньої особи, це вже є перше обмеження, яке може свідчити про ту ж трудову експлуатацію і про ті ж елементи торгівлі, про які вже було зазначено. Крім того, хочу зазначити, що крім того, коли громадяни виїжджають на працевлаштування за кордон, краще повідомляти рідним будь-яку інформацію, куди вони їдуть. Адже дуже бувають складні випадки, і вже було зазначено на прикладі тієї дівчини, яку було показано в програмі, що виїжджаючи, наприклад, для працевлаштування, особа може опинитися в будь-якій ситуації. І від цього не застрахована особа, яка там має вищу освіту, або яка взагалі не має вищої освіти. Це не має значення, адже випадки різні, і зараз дуже змінюється тенденція. Тобто шахраї навчились використовувати певні можливості інтернет-ресурсів. Вони модифікують різні форми от таких, от, скажімо так, шахрайських схем. І тому навіть люди, які є обізнаними, от, наприклад, та, ми всі вважаємо себе обізнаними, вони теж можуть опинитися в такій ситуації. Що робити, якщо вже потрапив у таку ситуацію? Ну, по-перше, я хочу сказати, дійсно, треба не боятися і шукати будь-який вихід. По-перше, це звернутися в будь-яку установу. Найближче, інколи ми про це не звертаємо уваги, це може бути церква. Наприклад, на території Польщі дуже багато осіб, яких було виявлено і потім надано статус їм постраждалим від торгівлі людьми, якраз було виявлено через церкви, тому що саме прихожани повідомили певним правоохоронним органам про те, що особа в розмові повідомила таку інформацію. Крім того, хочу звернути увагу, дуже багато на території інших країн наших українських діаспор. Це різні українські будинки. Теж громадські організації, які є на території тієї чи іншої країни, вони теж можуть допомогти і надати першу допомогу. Крім того, хочу зазначити, що правоохоронні органи усіх країн, вони досить, скажімо так, швидко реагують на такі порушення, але в даному випадку, можливо, є моменти, коли тут може бути певна злочинна схема. Тому в даному випадку слід звертатися до посольств, консульств, церкву, громадських організацій і взагалі будь-яких громадян, тобто це можуть бути навіть, якщо за мова йде про ту ж сексуальну експлуатацію, це може той же бути клієнт, якому можна повідомити певну інформацію, якого можна попросити про допомогу. І відповідно є телефони міжнародних організацій, ті ж організація «Ла Страда», міжнародна організація міграції, які теж допомагають на території інших держав, нашим громадянам і максимально організовують їх повернення на територію України. Тобто я вважаю, що тут перше правило – це не мовчати. Це головне, що треба робити нашим громадянам для того, щоб отримати допомогу. Випадки, які мають місце і в діяльності нашої організації, це повернення громадян за допомогою саме міжнародних організацій. Коли стає відомим про такі випадки, підключаються вже усі інституції, які здійснюють максимально багато заходів для повернення наших громадян і надання допомоги. Я хочу трошки доповнити. Перед тим, як виїжджати кудись за кордон, можна проконсультуватися на гарячій телефонній лінії 527. Це гаряча лінія консультування мігрантів безкоштовно з мобільного телефону. Також у них є сайт 527.org.ua. І там є такі корисні поради перед виїздом за кордон. Розділ по країнам і правила працевлаштування, правила виїзду, правила навчання, в тому числі корисні посилання, куди можна звернутися за допомогою безпосередньо в кожній з країн, та адреси консульства, посольств України на території тієї держави. В зоні ризику лише люди, які працевлаштовуються за кордоном, чи є інші категорії громадян, які от можуть потрапити у таку ситуацію поневолення? На сьогодні в зоні ризику ми маємо дуже велику категорію осіб в складних життєвих обставинах. В першу чергу це діти, які позбавлені батьківського піклування або особи з числа дітей-сиріт. Це постраждалі від домашнього насильства, які бажають уникнути такої ситуації і йдуть там собі світ за очі. Це особи одинокі, в тому числі особи одинокі похилого віку, про яких нема кому піклуватися. Це вимушено переміщені особи, які вже багато втратили і
втрачають ще. Попала до нас така нова категорія, тенденція останніх років – це демобілізовані воїни АТО, які не можуть адаптуватися в мирному житті та, знову ж таки, шукають собі якихось пригод. Це залежні. Це особи, які користуються послугами агентств працевлаштування, шлюбних, модельних агентств, вони є в групі ризику. Це особи, які займаються наданням послуг комерційного сексу, вони можуть туди потрапити. Малозабезпечені, безробітні особи, особи, члени сімей, які мають хворого члена, там, чи дитина хворіє, чи хтось з родичів. Та особи, які вже були постраждалими від торгівлі людьми, вони також є в зоні ризику, вони вже вважають, що вони все знають, вони все пройшли, і другого разу такого не станеться. Але, на жаль, воно може повторятися. За підрахунками експертів міжнародної організації «Вільні раби», у сучасному світі налічується майже 40 мільйонів поневолених. Знавці запевняють, підпільна работоргівля – це третій за рівнем прибутковості кримінальний бізнес у світі. Перші місця у наркотиків та зброї. У світовому антирейтингу рабства Україна посідає 49-те місце серед 167 країн. Про найнебезпечніші знає Наталя Гордибакіна. За підрахунками організації «Вільна прогулянка», рабство найпоширеніше у Північній Кореї. При населенні понад 25 мільйонів людей, близько 3 мільйонів займаються підневільною працею. У країнах Африки й Азії збереглися патріархальні форми рабовласництва. Офіційно підневільна праця скасована у Сомалі, Пакистані, Індії, Таїланді та Судані. Однак вона зберігається у формі звичаїв, на які тамтешня влада не звертає уваги. Шокуючою для світу стала традиція Афганістану, що має назву «Бача-базі». Захисники прав людей кажуть, що за нею криється сексуальне рабство та дитяча проституція. Хлопчиків змушують танцювати у жіночих образах і продають їх заможним клієнтам. У трудове рабство потрапляють і чоловіки. Найвідоміший приклад – бразильські будники. Більшість із працівників – це місцеві жебраки без документів. У лісах Амазонії вони лише за їжу перепалюють евкаліпти у деревне вугілля. На цьому паливі і працює сталеливарна промисловість Бразилії. Повертаємось в студію акцентів. Отже, бачили, які форми може набувати це поневолення у світі. Але ж є такий факт, що поневолення може відбутися і в Україні, власне, українця. Так. От як це працює? Як можна громадянина своєї країни змусити робити щось проти його волі? Ну, як уже сказала Наталя, це особи, які у більшості випадків були в складних життєвих обставинах. Візьмемо кредит. Тобто, коли людина бере кредит, є кредитна заборгованість, їй необхідні кошти для погашення цієї заборгованості, для того, щоб залишити житло. Їй пропонують роботу, при цьому вона пояснює, для чого ця її робота, і пояснює свою проблему. Тобто, особа, яка з нею спілкується, розуміє, що цій людині потрібні кошти. І, відповідно, пропонує їй певну суму для вирішення, ну, якихось мінімальних проблем. Тобто, людина вже автоматично попадає в боргову кабалу і повинна відпрацювати ці кошти. І в даному випадку наші громадяни не задумуються, коли їм пропонують такі гроші, таку, скажімо так, допомогу, що це повинно бути оформлено правильно юридично, відповідними документами для того, щоб по подальшому не виникло якихось проблем. Також хочу зазначити, відносно трудової експлуатації – це непомірні штрафні санкції. Тобто, коли людина погоджується на той чи інший вид роботи, їй пояснюють, що вона повинна робити. Але у більшості випадків такі недобросовісні роботодавці не пояснюють про те, що є штрафні санкції. Елементарно запізнення на 10 хвилин, 5 хвилин, невиконання певного об'єму робіт. І внаслідок от таких от безпідставних, абсолютно неаргументованих і нічим не передбачених санкцій, людина теж попадає в боргову кабалу, від цього роботодавця вимушена відпрацьовувати. Знову ж, повертаючись до документів, коли документи передаються з метою, коли кажуть там оформлення там, я не знаю, візи або певних моментів, там, або якихось документів, там, ліцензії і так далі, і людина для того, щоб повернути свої документи, їй ставлять певні умови. Якщо ми беремо на територію України, у нас навіть є така от форма залежності, коли наші безхатченки погоджуються працювати за їжу. Тобто і фактично становляться залежними від тієї особи, яка їм надає елементарні там умови проживання –
не говорячи там, що вони не мають будь-яких там санітарних норм, але вони фактично виконують роботу за їжу, і це теж є трудова експлуатація, тому що будь-яка робота повинна оплачуватися. Що говорячи про сексуальну експлуатацію. Тут залежність виникає в багатьох випадках. Це може бути і наркотики, тобто які фактично можуть примусово надавати ті чи інші дівчині, яка у подальшому вже становиться залежно і вимушена це виконувати, скажімо, ті забаганки, які перед нею ставлять клієнти. Тут слід зазначити, що дуже ми беремо ситуацію по території України. Основна проблема – це соціально-економічний фактор. Mm-hmm. І, як вже сказала Наталя, у нас ще з'явилась теж така категорія – це як військовополонені, тобто, mm-hmm. які теж експлуатуються на території Донецької, Донеччини, Луганщини. І в даному випадку вони є постраждалими від торгівлі людьми, тому що їх експлуатують для риття копів, для використання якихось там виконання робіт. І про це зараз не говорять, але саме наша область, наші регіони після закінчення цього конфлікту зіштовхнуться з дуже великою проблемою. Адже ніхто не говорить про сексуальну експлуатацію, яка серед дівчат є, молодих дівчат, які знаходяться там. Ніхто не говорить про те, що там беруть звичайних цивільних громадян і вимагають викуп за це. І це теж є проблемою, з якою наша країна зіштовхнеться, і ми повинні розуміти і не відштовхувати цих mm-hmm. людей. Тому що така форма експлуатації для нас, вона, на жаль, але ця форма є, і ми маємо зараз цю проблему. Mm-hmm. Розкажіть трохи про види допомоги, які держава надає людям, які постраждали внаслідок таких. Є дві програми допомоги таким людям постраждалим. Це державна допомога і недержавна допомога. Державну допомогу можна отримати, звернувшись до Департаменту соціального захисту населення. То буде статус особи постраждалої від торгівлі людьми. Єдиноразова матеріальна допомога у розмірі 3 прожиткових мінімумів, правова допомога, психологічна допомога, допомога у відновленні документів, сприяння в працевлаштування, допомога у тимчасовому розміщенні у разі, якщо немає людині де жити. Угу. Та допомога, яку надають міжнародні організації, це Міжнародна організація міграції, є програма реінтеграції для таких осіб, та організація А21, то гуманітарна допомога, задоволення первинних потреб, їжа, одяг, там побутова якась хімія, медична допомога, оплата ліків, оплата перебування особи в лікарні чи обстеження медичне. До речі, у Міжнародна організація міграції, вона має спеціалізований реабілітаційний центр для осіб, які постраждали від торгівлі. Він знаходиться в Києві. Люба особа постраждала, яка має такий статус, вона може пройти там обстеження та отримати медичну допомогу. Також юридична допомога, первинна і вторинна юридична допомога. Пані Антоніна представляє осіб, постраждалих від торгівлі в судових процесах, mm-hmm. як практикуючий адвокат. Психологічна допомога. Наші фахівці, навчені психотерапевти, безпосередньо для роботи з такою категорією громадян постраждалих. Допомога у відновленні документів, знову ж таки, тут матеріальна сторона. Там зараз, сьогодні отримати ID-карту, паспорт громадянина України, воно коштує 340 гривень. Да? Держава якби гарантує, а хто платить гроші? Ну, тут ми звертаємося до міжнародних донорів. Також надання тимчасового перебування у разі, якщо то держава не забезпечує, угу. міжнародна організація може проплатити там деякий час перебування в хостелі. Транспортні розходи, бо знову ж таки приїхати з села там до міста Запоріжжя оформити документи, це коштує якісь гроші. Та, що дуже важливо, допомога в організації самозайнятості. От я вже казала, що одна дівчина у нас отримує таку допомогу. То оплата курсів, яких нема в центрі зайнятості, та купування первинного стартового набору для здійснення цієї діяльності. Mm-hmm. Знову ж таки, ці програми, вони не є взаємозалежними. Може особа отримувати лише допомогу міжнародну, не отримувати державну, або навпаки отримувати державну, не отримувати міжнародну. Але ми тісно співпрацюємо з Департаментом соціального захисту і стараємось надавати комплексну проблему таким особам. Mm-hmm. Дякую вам, пані, за дуже цікаву розмову і змістовну таку. Успіхів вам, до побачення. Все найкраще. Всього доброго. Це були акценти. Будьте пильними, вільними та поміркованими. Побачимось завтра. Хай щастить.